Верховна Рада України ще на рік продовжила мораторій на продаж землі сільськогосподарського призначення. Рішення підтримали 236 народних депутатів. Серед ініціаторів проекту – народний депутат від Тернопільщини Микола Люшняк. Ми в минулому році, в цьому році багато обговорювали дане болюче питання з профільними асоціаціями. Асоціації землевласників, асоціації фермерів, асоціації власників земельних паїв. Ви розумієте, немає чіткого узгодження, я не почув ні від одного члена асоціації голів, що категорично землю продавати не можна. Всі люди шукають компроміс. Я вважаю, що ми цей компроміс в Верховній Раді восьмого скликання знайдемо. І знімемо це болюче питання, яке кипить сьогодні не тільки на порядку денному Верховної Ради, але й цілого народу України. Микола Люшняк переконаний, якби зараз не повернулися до цього питання, вже після Нового року мали багато судової тяганини. Адже кожен трактував би закінчення терміну мораторію по-своєму, не вчитуючись у земельний кодекс. Вже менше ніж за місяць було багато ошуканих та обманутих людей через незрозумілі купівлі-продажу. Цим законом, переконаний обранець, запобігли багатьом маніпулюванням, махінаціям та оборудкам навколо сільськогосподарських земель. Категоричну позицію щодо продажу земель висловив ще один депутат від Тернопільщини Михайло Головко. Свободівець переконаний, що ідея створення ринку землі є черговою спробою розкрадання держави з боку політиків та олігархів. Крім того, такі зміни стануть порушенням права на власність кожного українця та призведуть до цілковитого зубожіння людей. Шановні колеги, про що ви говорите? Який ринок землі? Сьогодні 60% українців перебувають за межею бідності. Вони не мають коштів собі ліки придбати і хліба купити. Хто цю землю купуватиме? Хіба олігархи і транснаціональні корпорації, які можуть завести безліч сюди коштів, грошей за копійки придбати цю землю? Запам'ятайте собі раз і назавжди, земля – це не товар, це життєвий простір нації. Це не завод, який можна відбудувати і зробити новий, чи дерево посадити. Землі більше не буде. Якщо людина не хоче або не має можливості обробляти землю, то влада має викупити її за допомогою Державного земельного банку, вважає Михайло Головко. Він за довгострокову оренду з правом спадщини, бо вважає, що лише в таких умовах можна створювати аграрні господарства, розвивати малий та середній фермерський бізнес.